Всіх вітаю, друзі! Тема польських фермерів, особливо після того, як вони блокували українські кордони і висипали українське зерно на землю просто з вантажівок та з грузових вагонів, являється дуже-дуже гострою для всіх небайдужих українців. І сьогодні в мене є досить чітка, скажімо так, інформація з цифрами, з офіційною статистикою, а також з реаліями. Що буде з польськими фермерами, якщо всі українці перестануть на них працювати? Як це вдарить по їх достатку, як це вдарить по польській економіці, і як це може зробити з Польщі, зробити з великої аграрної держави, може зробити просто державу, ніяко не аграрну, і які проблеми будуть супроводжувати польських фермерів. Власне, це відбувається вже зараз, бо з кожним роком все більше польське фермерство потребує все більше дотацій, фермери все більше жаліються на те, що в них нічого не виходить, давайте нам більше грошей, і при цьому шаленими темпами зростає ціна на продукцію аграрну, яка продається навіть в польських магазинах. І доходимо навіть до того, що продукти, наприклад, які привозяться з Іспанії, фрукти та овочі і так далі, можуть коштувати на порядок дешевше, ніж те, що виробляється в Польщі. І звісно ж, як завжди, у всьому винні українці і у всьому винна Україна. Але якщо подивитись чітко на цифри, то ми з вами побачимо, що саме на українцях Польщі і польським фермерам вдавалося десятки років витримувати конкуренцію та здобувати собі передові позиції в цих рейтингах. Але на сьогоднішній день, на 2026 рік, все змінилося і проблема може бути набагато глибшою, якщо антиукраїнська риторика буде далі розвиватися, і якщо все більше українців будуть покидати територію Польщі. І ми з вами сьогодні, по-перше, розберемося цілком і повністю в цифрах. Всі офіційні джерела будуть в описі під цим відео, щоб можна було всю без винятку інформацію перевірити та підтвердити. І, друзі, також я сьогодні, в сьогоднішньому випуску, покажу вам 4 сценарії, що буде з польськими фермерами, якщо ще більше українців збереться і вийде з Польщі. Дивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляди. І давайте підемо по фактам. Підемо спочатку по масштабам польського агросектору. Факт номер 1. Польща – один з найбільших виробників сільгосппродукції в ЄС і світі. Конкретно, це найбільший виробник яблук в Європі і 4-й в світі після Китаю, Туреччини і Штатів. Найбільший виробник малини, порічок і вишень в Європейському Союзі, другий за обсягом експортер яблук в Європі і великий виробник і експортер полуниці і чорниці та аронії. Це факт номер 1. Факт номер 2. В 2025 році польський аграрний і продовольчий експорт досяг рекордних 58,5 мільярдів євро. Зростання відбулося на 8,5% порівняно з 2024 роком. З них овочевий сектор зайняв понад 5 мільярдів євро. Фрукти і переробка 2,5 мільярди євро. Власне, ось такі ціни. Третє. Так, факт номер 3. Сільське господарство генерує 3,3% польського ВВП. Приблизно стільки ж, хочу нагадати, генерують і українці, які проживають на території Польщі і яких зараз хочуть вигнати. Тобто, фактично, є два варіанти. Як завдати шкоди ВВП в польській економіці, так, рівносильно. Або зібрати і вигнати всіх українців, або цілком і повністю заборонити фермерство на території Польщі і всі суміжні галузі, які з цим пов'язані. І от якраз буде тих самих 3,3%. Але тут в галузі зайнято близько 2,5 мільйонів працівників, 18% у великих господарствах і 82% в дрібних фермерських господарствах, які зараз масово закриваються, в тому числі і через брак кадрів, брак робочих рук, особливо сезонної робочої сили, яка потрібна для того, щоб працювати в полях, збирати і переробляти урожай. Але про це трошки пізніше, бо через це, власне, вони і несуть найбільші збитки. І багато хто з українців може це навіть назвати бумерангом за висипане українське зерно. Отже, далі. Хто насправді збирає врожай? Так?
До початку повномасштабного вторгнення, вдумайтесь собі в цифру, 9 з 10 сезонних сільськогосподарських працівників в Польщі становили громадяни України. Це підтверджують галузеві асоціації, агенції праці і, в принципі, самі фермери. Пік сезонної зайнятості – це травень, з період з травня по жовтень, це збір полуниці, малини і чорниці, яблук, корнеплодів і овочів. В цей час в польському сільськогосподарському секторі задіяно від 300 до 500 тисяч сезонних працівників. І уявіть собі, 9 з 10 таких працівників зазвичай складали українці. Зараз статистика різко скорочується, бо, по-перше, все менше сезонних працівників хоче їздити до Польщі працювати на поля, в тому числі і через блокування українських кордонів з однієї сторони. З іншої сторони, українцям зараз відкритий весь Європейський Союз, і їм не потрібно залишатися в Польщі для того, щоб заробити якісь гроші. Вони можуть спокійно поїхати до умовної там Швеції, Данії чи Фінляндії, так само там збирати якісь ягоди і так само заробляти гроші, але заробляти більше. Ну і плюс ніхто не буде розказувати, що ви українці, вон на війну, вон на Україну, і нема чого тут сидіти в Польщі, бо Польська для поляків. Також, я думаю, це зрозуміло. Наступне. Майже кожне оголошення про сезонну роботу на польських фруктових плантаціях орієнтоване на українців. Знання польської мови і досвід не вимагається. Це пряма цитата з оголошень, які, до речі, зараз також розміщуються в соціальних мережах. Пропонується безкоштовне житло, оплата комунальних послуг, в деяких випадках безкоштовний хліб і овочі. І, друзі, хто хоч раз в Польщі працював на сезонних роботах на полях, так, напишіть в коментарі, як ви оцінюєте стан, скажімо так, такої роботи, особливо якщо ви маєте досвід вже роботи на інших підприємствах в Польщі. Бо мені здається, що на заводах, складах і фабриках все-таки працювати як мінімум трошки зручніше і комфортніше, ніж на полях. Наступне. Ставка на 2026 рік від кількох злотих за кошик або кілограм до фіксованої ставки від 4,5 до 9 тисяч злотих на місяць, залежно від регіону та культури. Власне, після 24 лютого 2022 року сталися перші проблеми, перший відтік сезонних саме працівників в сільському господарстві, і це стало критично. Частина чоловіків зібралися, які працювали в Польщі і поїхали в Україну, пішли на фронт, так? А інша частина, яка вже зрозуміла, що вони вже не будуть ніякими сезонними працівниками, вони будуть вже в Польщі довго, вони просто вирішили не гробити своє здоров'я на полях, а просто вирішили перейти на заводи, склади і фабрики. Тож бачимо, що українці просто вибрали собі іншу роботу. Далі. Якщо не буде приморозків та інших аномалій, то 40% фруктів залишаться на кущах через брак сезонних працівників. Вже зараз, якщо не буде ніяких ексцезів, якщо не буде ранніх заморозків, 40% урожаю буде втрачатися виключно через те, що не вистачає українців, які могли б цей урожай збирати. І це, до речі, вже проблема не тільки в 26-му році, ця проблема вже частково була і в 25-му, і в 24-му, і в 23-му, так, особливо після того, як в 24-му році так, почалися блокування кордону, і дуже багато польських фермерів вийшли проти України і проти українців з антиукраїнськими гаслами блокувати кордони і висипати українське зерно. Але зараз не про це. Польські садівники і плантатори скаржаться, що кількість садів і плантацій щороку зростає, а кількість доступних працівників падає. І математика є невблаганною. Брак сезонних працівників вже впливає на ціни. Полуниця, малина, яблука в роздрібній торгівлі дорожчають не через погоду, а через вищу вартість збирання. Я думаю, що навіть в минулому році багато хто там восени бачив ці відео в Тіктоці, коли польські фермери просто переорують свої поля навіть з незібраним врожаєм, бо сказали, що їм набагато дешевше просто переорати поле, ніж зібрати цей врожай, бо ціна, за яку вони потім продадуть там свої овочі, наприклад, вона буде набагато нижчою, ніж заробітна плата, яку потрібно заплатити на сьогоднішній день, щоб реально хтось приїхав на роботу і щось збирав. Польські фермери намагаються замінити українців працівниками з Молдови, Грузії, Непалу та Індії. Але масштаби заміни недостатні.
Це по-перше, а культура і є культурна і мовна дистанція, яка є набагато більшою. Плюс ми розуміємо, якщо вже привозяться, наприклад, якісь мігранти з Непалу або Індії, вони не хочуть працювати сезонно. Так? Вони вже хочуть собі якусь нормальну, стабільну роботу, знову ж таки, на заводах, складах і фабриках, в будівництві, там, де робота є цілий рік, а не являється сезонною, де відпрацював, а потім не знаєш, чим тобі ще півроку зайнятися до наступного сезону. Тож також розуміємо, що тут, чому Україна являлась і до цього дня ще являється однією з ключових країн, звідки приїжджають працівники саме на сезонні роботи, лише з однієї причини. Це територіальна близькість, коли люди могли собі просто зібратися, приїхати на 3 місяці, попрацювати і поїхати назад додому з якимись заробленими грошима. Так, з Індією або там з Непалом така ситуація не вийде, бо ці країни знаходяться за тисячі кілометрів від Польщі і логістика, так, і виготовлення документів, легалізація – це все коштує набагато дорожче, ніж для громадян України, для яких кордони фактично просто, Європейський Союз відкритий. Далі. Наступне, напевне, найцікавіше для більшості, так, це той самий великий парадокс щодо блокування українських кордонів і найму українських працівників. 24 січня 2024 року польські фермери розпочали масові протести проти дешевого українського зерна. Понад 50 тисяч фермерів вийшли на вулиці в близько 300 місцях. В лютому протести поновились, 70 тисяч учасників в 250 місцях. Фермери блокували польсько-українські переходи і висипали зерно з українських вантажівок, а також з потягу. Якщо не помиляюсь, був один такий випадок. Головна вимога, звісно, що була, це зупинити транзит і імпорт українського зерна і ріпаку через Польщу. Фермери стверджували, що дешеве українське зерно обвалює їх ціни. До речі, хочу сказати, що в цьому році Польщі не вистачає ріпаку, і вони вже шукають, де його купити, і якісь там вже є попередні контракти для того, щоб купувати ріпак в Румунії. При цьому хочу нагадати, що імпорт ріпаку з України є заборонений на державному рівні, для того, щоб Україна не могла продавати свій ріпак в Польщу. Тому їм приходиться його шукати де-інде. Але водночас ті самі фермери, які блокували кордони з Україною, продовжували розміщувати свої оголошення про найм українських сезонних працівників. Ті самі господарства, які вимагали зупинити українську агресію на ринку, фізично не могли зібрати свій урожай без українських рук. Отака власне, весела або не дуже весела історія, я думаю, яку багато хто з вас вже відчув. Далі, наступний факт. Польські аналітики зафіксували, що блокада кордону завдавала збитків не лише Україні, але й самій Польщі, зокрема через затримки і постачання сільськогосподарського обладнання та добрив. Наступне. Око Прес процитувало польського коментатора. Деякі з тих, хто блокує кордон через зерно, наступного місяця будуть просити цих самих українців збирати полуницю. Так і сталося, але вже той сезон 2024 року був відправною точкою, коли набагато тяжче їм стало рекрутувати до роботи українців, бо українці просто відмовлялися від роботи на польський аграрний сектор, який 2 місяцями перед цим блокував українські кордони. Пам'ятаємо, сотні, тисячі вантажівок стояли по всіх прикордонних пунктах взиму, так, і нікого це не цікавило. І жодної додаткової інфраструктури для цих самих українських водіїв ніхто навіть не думав якось там обладнати, поставити туалети чи надавати якусь медичну допомогу. Тобто фактично люди там могли розраховувати тільки на себе, а також на волонтерів, на українців знову ж таки і на поляків, до речі, які збирали кошти, які возили допомогу на кордон для того, щоб підтримати українських водіїв. Щодо реальної причини протестів, жодна з цих причин насправді абсолютно ніяк не стосувалась України. Бо Польща майже не імпортувала українське зерно, українську агропродукцію. В основному воно транзитом йшло до третіх країн. І після відновлення можливості морського транзиту через Чорне море, транзит через Польщу різко скоротився і
вже стало просто не потрібно блокувати кордони. І це все насправді виглядало ще тоді як спланована спецоперація просто для того, щоб якось насолити Україні. Але як тільки Україна знайшла варіанти доставляти зерно іншими маршрутами, то бачимо, що Польщі і перестали мішати одразу ж українські фермерські господарства. От. Тому така історія. Хто що думає з цього приводу, пишіть в коментарі. І також дуже цікава історія. Фермери протестували проти транзиту зерна, яке вже почало обходити Польщу іншими маршрутами. Але антиукраїнська складова протестів використовувалась як зручний козир і суттєво погіршила україно-польські відносини. І хочу нагадати, що саме фермерські протести стали відправною точкою до того тотального рівня ксенофобії, який ми бачимо на сьогоднішній день, і який фактично є неконтрольованим. Польські спецслужби і Міністерство закордонних справ офіційно попередили, що на протести вплинули проросійські агенти. На одному з тракторів з'явився банер з проросійською символікою. Нагадаю, вони закликали Путіна прийти в Польщу, навести порядок із українцями і з польською владою. МЗС Польщі заявило, що протести, можливо, зазнали впливу з боку проросійських агентів. От так. Далі. Що станеться, якщо більшість українських сезонних працівників зникне? Ми розуміємо, що не можуть зникнути всі, так, але більшість чи може зникнути? Звісно ж може, бо ці самі люди, які проживають в Польщі, можуть навіть на сезонні роботи зібратись і поїхати працювати в інші країни. Так, можуть отак це робити. І є, друзі, 4 основних сценарії, що буде очікувати польських фермерів в такому випадку. Перший сценарій – до 40% врожаю залишиться на кущах. Це не гіпотеза, це оцінка галузевого експерта з 25-річним досвідом. Якщо українці масово відмовляться від сезонної роботи в Польщі, значна частина полуниці, малини, яблук просто згниє. Це перше. Другий сценарій. Ціни на фрукти злетять до небес. Польща – один з найбільших виробників фруктів в Європі. Якщо витрати на збирання зростуть через нестачу рук, ціни для польського споживача зростуть. Польський покупець в супермаркеті заплатить за наслідки антиукраїнської риторики, яку самі ж вони і розпалюють. Третій сценарій. Польща втратить позиції на зовнішніх ринках. Рекордний аграрний експорт 58,5 мільярдів євро залежить від здатності зібрати і переробити врожай. Врожай, який не має людей, так, цього врожаю просто не буде. Бо немає людей, немає товару. Польські яблука і малина просто поступляться конкурентам з інших країн, куди ті самі українці поїдуть і будуть там збирати ці самі врожаї. В ті країни, де їм не будуть розказувати випердаляй на Україну. І четвертий сценарій – можлива роботизація, друзі. Так, тобто, щоб збирали урожай роботи замість людей. Але, як виявляється, це не є в найближчій перспективі не є якоюсь можливою реальністю. Так? Польські аграрії вже обговорюють роботів для збирання полуниці, але технологія дорога, повільна, впроваджені і не підходить для всіх культур. Цей варіант можливий через приблизно 10-15 років, але не на наступний сезон і не через 2 роки. По факту, який в нас виходить парадокс, і тут, друзі, дуже важливо, так, от підтвердіть так, мої слова, або можете їх спростувати. Польські фермери вимагали захисту від дешевого українського зерна і одночасно платили українцям за збирання свого врожаю копійки. Тобто дешева Україна була проблемою на зерновому ринку і рятівником на ринку праці. Тобто їх, в принципі, влаштовувала дешева Україна, коли це стосувалося їхніх видатків. Але як тільки це стосувалося прямої конкуренції, то одразу ж їм така Україна стала непотрібна, скажімо так. І вони, бачимо, що максимально жорстко почали діяти в цьому плані, хоча по факту конкретно так цими мітингами, цими блокуваннями кордонів вони абсолютно нічого не добилися, абсолютно нічого не змінили. Бо Україна і так не продавала, так, Польща ніколи не була якимось ключовим партнером України по імпорту української агропродукції. Ніколи в житті цього не було і немає. От. І по факту, навіть чи блокували кордон, чи зараз не блокують, абсолютно нічого не змінилося. Так? І виходить, що, ну так, я як тоді був вже впевнений, так і зараз
впевнююсь ще більше, що всі ці блокування кордонів були розраховані виключно на те, щоб розпалити ненависть до українців, посварити поляків та українців, вбити якусь дурницю в голову. І саме завдяки цим протестам польських фермерів тепер ми можемо з повним спокоєм спостерігати, як українських дітей, жінок і чоловіків б'ють серед білого дня в Польщі на вулиці, і є навіть шалена кількість людей, які ці злочини виправдовують. Отака от історія. В загальному польсько-український аграрний товарообіг у 2023 році охоплював 187 товарних позицій. Це взаємна торгівля, а не якась однобічна залежність. І зараз, до речі, з обох сторін, так, що з польської сторони, що з української сторони, все частіше лунають заклики не купувати. Українців закликають не купувати польську продукцію, а поляків закликають не купувати українську продукцію. Отак от і живемо. І це, знаєте, така собі тиха ескалація, яка відбувається, ну, фактично щоденно. І чим це все закінчиться, я не знаю. Я хочу тільки нагадати вам, так, що не всі поляки такі. Так, їх частка зросла, але не всі поляки такі, і є шалена кількість поляків, так, яких не перерахуєш на руках на руках, так, на пальцях двох рук, але це поляки, які готові виступати проти своїх ксенофобів і готові прямо і відкрито виступати в підтримку України, в підтримку українців і, врешті-решт, в підтримку здорового глузду. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути та почитати. Всім бажаю, друзі, як завжди, гарного дня, до зустрічі!